Чекала вже 18 років із вами. Це сотні тисяч теплих слів, сказаних за білою скатертиною. Мільйони щасливих митей на весіллях завдяки Гала. Та тисячі посмішок від перемог у чистеньких сорочечках. І впевненість, що Гала чудово справляється з плямами. Тому Гала – бренд номер один в Україні, що підтримує вас на шляху до сотень нових висот щодня. Відмінний результат без переплат.